Доброго вечора, шановні колеги, пані та панове. Ми починаємо наш традиційний майстер-клас або зустріч сьогодні з відомим дієтологом, доцентом кафедри гастроентерології НМАПО імені Шупіка Наталією Олександрівною Сусловою. І з вами сьогодні як модератор і трішечки як ендокринолог буду я, болгарська Світлана Вікторівна. Ендокринолог Державної установи Інституту ендокринології та обміну речовин. Карантин, на жаль, не добігає свого кінця, а у нас закінчується перший місяць літа. І спека, і наші пацієнти, на жаль, набирають вагу, рухаючись досить мало. І сьогодні ми разом з Наталією Олександрівною з вами обговоримо, які смачні, корисні страви можна приготувати в цей спекотний період. Що скажете, Наталія Олександрівна, ваші коментарі? Може, мої вітання, шановні аудиторії. І я вам скажу, що, в принципі, ту страву, яку ми сьогодні будемо готувати, яку ми сьогодні презентуємо, як один із варіантів харчування для людей з порушенням вуглеводного обміну, власне, з цукровим діабетом, є достатньо цікаво, є цікава, тому що і смачна, є цікава, тому що в її спосіб її приготування достатньо швидкий, досить корисний. І, власне, скажімо, не потребує багато часу і не впливатиме на ваші коливання цукру, щодобові коливання цукру, і допоможе, скажімо, збалансувати ваше харчування. Принаймні, ми сьогодні за мету ставимо це пояснити, можливо, розвіяти міфи деякі, зняти сумніви щодо певних продуктів, які навіть базово входять в дану страву, і допомогти вам зрозуміти все ж таки, що може і має право бути на столі у нас. Наших пацієнтів. А сьогодні ми запланували приготувати так звану окрошку, холодний суп, тому що це досить популярна страва в такий спекотний період. І я отримую зараз як ендокринолог, і напевно, що і ви, Наталія Олександрівна, отримаєте такі питання, що ж його таке можна їсти в цей спекотний період, щоб не пошкодити своєму здоров'ю. Чому саме окрошку? Я просто хочу сказати, що у мене є багато пацієнтів, які поважають цю страву. І від себе особисто ще хочу додати, що перебуваючи на карантині, я так само, як і ви, шановні колеги, дивилася багато прямих етерів від наших селебритіс, від наших відомих рестораторів. І мені дуже сподобався рецепт, який був презентований в одному з прямих етерів паном Савою Ліпкіним. Ну, ми сьогодні точно скопіювати його не зможемо, на жаль, тому що нема таких всіх інгредієнтів, які він презентував, але діжонська гірчиця точно буде так, як була презентована в його рецепті. І чим відрізняється ця окрошка від традиційної? Ви ж знаєте, що навіть існує такі приказки від наших недружелюбних сусідів. Кладі в окрошку картошку, а любов в кожне діло. Но ми сьогодні будемо готувати окрошку без картоплі. Наталія Олександрівна, скажіть, будь ласка, чи це такі принципові позиції, що пацієнтам з цукровим діабетом треба обмежити вживання картоплі? Скажіть, будь ласка, яке ваше враження від цього? Положення. Давайте так, я, ви знаєте, я прихильник завжди здорового глузду і знань, і я хочу, щоб наші лікарі теж володіли цією інформацією, знаннями, і трішки так нівелювати участь картоплі в нашому раціоні, власне. Якщо ми готуємо ми окрошку, готуємо ми цей холодний суп, хто якому як зручніше говорити, в умовах жаркого клімату, в умовах літа. Літом у нас на столі молода картопля, а молода картопля незаборонений продукт харчування для людини, яка харчується правильно, яка харчується мудро. У людини є які, якщо є якісь певні там навіть застереження щодо підвищення цукру, молода картопля чудово впишеться в цю страву. І другий момент, на який би хотіла звернути вашу увагу, що картопля в даній страві буде холодна. А між холодною і гарячою картоплею є велика різниця, оскільки в холодній картоплі містяться резистентні крохмали, які чудово
служать таким пребіотиком, чудово служать харчуванням для нашої мікробіоти і, власне, запобігають тим коливанням цукру, із яким ми стикаємося при порушеннях роботи шлунково-кишкового тракту. Тому, якщо вам смакує, якщо все-таки ви її вирішили включити в вашу цю холодну страву, будь ласка, їжте на здоров'я і пам'ятайте, що її користь чи не користь визначає також і кількість. Дякую, Наталія Олександрівна. І так, коротко опишемо ті продукти, які входять до складу цієї страви. Ну, перш за все, це яйця. Скажіть, будь ласка, чи скільки ж яєць ми можемо вживати за добу? І пацієнти з цукровим діабетом, і ми, звичайні люди. Яйця – продукт достатньо цікавий, достатньо хороший, продукт унікальний в деякій мірі, тому що він містить весь набір чудових амінокислот. Це взагалі номер один ідеального білка в нашому раціоні. Жовточок – це і чудова основа якісних хороших жирів, особливо фосфоліпідів. Повірте мені, що в нашому раціоні набрати ці фосфоліпіди, а це здоров'я і печінки, це здоров'я і підшлункової, це здоров'я і нервової системи, це когнітивні функції. Тобто, в принципі, яйце є своєрідним золотим стандартом дієтології. Тому якщо ви включаєте ваше яйце так, у ваші страви, буде це там омлет, буде це ненакруто зварене яйце, так, буде там пашот, бенедикт, чи будете використовувати у салатах, чи в нашій варіації це у даній страві, ми отримаємо лише збагачення нашої страви чудовими інгредієнтами. Ось так. Добре, і ми сьогодні не будемо додавати в нашу окрошку квас, тому що чи це нормально, або ви вважаєте це відхиленням від рецептури, чи можуть споживати наші пацієнти квас, чи не занадто він калорійний. Ми замінимо квас мінеральною водичкою і кефіром. Ось таке відхилення від традиційних рецептів. Скажімо так, що, можливо, це навіть не відхилення, це така модифікація, тому що чому використовували квас? При умові, що цей продукт справді натуральний, продукт натурального бродіння. І в жарку погоду, так, у спеку це напій, який чудово втамовує спрагу, але при єдиній умові, що він приготовлений власноруч, що він приготовлений по технології, що додатково в нього не надано цукру, тому що те все, що продається у нас на прилавках, на превеликий жаль, це лише така груба імітація цього стародавнього напою. І ви знаєте, що саме через оцю його таку технічну зухвалість його виробництва ми не рекомендуємо, ну і не дозволяємо, в принципі, нашим пацієнтам з цукровим діабетом. І також зараз літо, як я вже зауважила, у нас тут розмаїття зелені. Ми сьогодні з метою того, щоб не гаяти час, підготували три види м'яса. Да, але ми намагалися зробити м'ясо натурально, тобто не м'ясопродукти використовувати при приготуванні цієї страви, а саме відварене м'ясо, телятина, у нас і говядина, і відварний телячий язик. Саме Наталія Олександрівна, ще до початку ефіру, чи до початку того, як ми саме приступимо до приготування страви, скажіть, будь ласка, от на ваш розсуд, ця комбінація така, кефір, мінералка, м'ясо три види, яйце і уже підготовлений огірок і редиска. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь особисто, як дієтолог, до такої вибухової суміші комбінації? Ви знаєте, завжди питання стоїть, і завжди, скажімо так, пацієнти запитують, скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до роздільного харчування? Ніяк, я вам скажу відразу, тому що по законам фізіології ми всі медики, так, і ми знаємо, як відбувається процес травлення, ми знаємо чітко, як відбувається виділення ферментів, що є стимуляторами виділення ферментів в шлунку, в кишечнику, нашої пішки,
підшлункової залозою, і, власне, розділити страви на окремі інгредієнти, ще й окремо їх споживати, це не просто розкіш, це в деякій мірі нонсенс. І коли кажуть, що ви знаєте, а ми на роздільному харчуванні схудли, правильно, тому що ви почали використовувати правильну їжу, і, власне, поєднання, агресивне поєднання деяких компонентів їжі може створювати таку ризики по набору ваги. Але якщо у вас здоровий шлунково-кишковий тракт, якщо у вас чудово нормальна кислотність, так, якщо у вас чудово працює перистальтика, так, якщо немає жодних застережень щодо дефіциту ферментів, так, хронічних певних захворювань, ви можете сміло використовувати дану комбінацію. Важливо є те, що справді продукти повинні бути свіжими, продукти повинні бути підготовлені вже заздалегідь, але правильно підготовлені, так, збагачені, так як у нашому варіанті це різноманітною зелененкою, і ваше внутрішнє відчуття, наскільки вам комфортно від цієї страви, наскільки вона легко у вас переноситься, наскільки вам після того, як ви її споживаєте, легко, комфортно, чудово, ще як цукор не підвищується. Угу. Тому ми лише за те, щоб на вашому столі у цю жарку пору була наша страва. Наша страва. Ну і ми зразу ж перейдемо з вами до справи. Я обробила свої кінцівки всіми антисептиками і зараз вдіну рукавички за всіми правилами приготування, і щоб все було гаразд. І спочатку, перед тим, як готувати саму страву, ми робимо, як то кажуть, заправку для окрошки. А з чого вона складається? Будь ласка, якщо можна, Наталя Олександрівна, дайте мені ножик. Складається ця заправка з яєць, лимону, діжонської гірчиці, перцю, солі, і трішечки ми додаємо для того, щоб зробити нормальну консистенцію цієї заправки, трішечки ми додаємо мінеральної водички. Отже, від початку ми розділяємо, виділяємо окремо жовток від білку. Складаємо жовток. Складаємо в мисочку. Так, можливо, я буду зелень різати. Ми не будемо маєте час, я буду відразу розповідати. І будь ласка, конкретизуйте нам ось цей термін, який ви щойно зауважили. Правильні продукти. Що це саме таке правильні продукти, які ми використовуємо для приготування якихось страв? Що це таке правильні продукти? Правильні продукти. Напевно, ті, які містять якісь там корисні речовини, поживні і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, так? Що перша правильність, яка в нас присутня на столі, це справді сезонність наших компонентів, нашої окрошки. Так? Угу. Тому що все-таки завжди в будь-якій національній кухні, будь-якій кухні любих народностей, саме стиль харчування змінювався у відповідності до продуктів, які з'являлись в той чи інший сезон. Угу. Ось тому, коли у вас, от говорячи про зелень, коли у вас на столі буде ваша хороша зелень, свіженька, так ніжна, така делікатна, буде смакуватиме, це лише доповнить будь-яку вашу страву. Буде це перша страва, чи буде це друга страва, абсолютно немає значення. Важливо ще є така річ, як кількість. Чомусь вважається, що от прийшло літо, так, зелень з'явилася, ми починаємо там відерцями, мисками їсти великі кількості зелень. І отримуємо потім замість користі ще й проблеми шлунково-кишковим трактом. Так ось, говорячи про це, ви повинні пам'ятати, що кількість для зелененки, яка, там, умовно говорячи, буде 10, 20, 30 грам. Насправді по об'єму це досить багато. Угу. Цілком достатньо. Ой, в рукавичках не зовсім зручно, але нічого. А візьміть цей великий ножик, напевно, буде ліпше. Да, цілком достатньо для того, щоб отримати ту кількість необхідних нутрієнтів, які ми і очікуємо отримати від цього продукту. Ще одним моментом, що стосується зелені, є те, що краще фітохімічні сполуки зелені засвоюються в присутності інших інгредієнтів, як правило, жиромісних,
І важливим моментом є, що по мірі того, як ви збільшується кількість цього продукту у вас на столі, буде це рукола, буде це кріп, петрушка, буде це зелена цибулька, теж варто пам'ятати, що вони служать свого роду сербентами. Угу. Тому кількість не означає для продукту користь. Так. Угу. Тому чуть-чуть для краси, для смаку цілком достатньо, щоб ви отримали вже максимум корисних сполук. Ось, ви бачите, що ми робимо тим часом, поки що заправку треба зробити так, щоб вона була однорідної консистенції. Ми змішали жовток, діжонську гірчицю. Не таку просту, що за 9 гривень, а взяли нормальну, французьку. Французи дійсно знають, за що вони гроші беруть. Змішуємо гірчицю, жовток, додаємо трішечки солі. До речі, що до солі? Як до солі? Що? Скільки ми маємо її споживати? Ні, до смаку, до смаку, але сказати до смаку людині, яка полюбляє все солоне, це не сказати нічого. Так? Тому важливий момент, що не пересолити, кількість солі в людини на добу має бути в середньому, якщо вона, скажімо, практично здорова людина, 5-7 грам. Ну і, в принципі, ця кількість не повинна перевищувати і добову кількість солі для будь-якої людини, яка хоче залишатись здоровою. У людини, якої є ризики по гіпертонії, ризики по проблеми якісь хронічні з нирками, звичайно, що кількість солі ми обмежимо. Але у спеку, враховуючи все те, що на вулиці температура висока, враховуючи те, що ризики по зневодненню високі, ми все-таки повинні пам'ятати, що знесолену їжу, пам'ятати про те, що знаходитись на безсольовому харчуванні категорично не можна. Це і ризики справді по і втраті свідомості, про порушення роботи всього організму, по інтенсивне потовиділення, виділення рідини через дихальні шляхи. Це все має, скажімо, і підтримання на день, яке потрібно нам організувати. Ще один важливий факт для солі, про який теж варто не забувати. Сіль, натрій хлор використовується, хлориди використовуються для утворення повноцінної достатньої кількості соля кислоти у шлунку. Тому ваша безпека їсти зелень, їсти овочі свіжі, їсти фрукти і не підхопити щось із шлунково-кишкових захворювань залежить від того, чи достатній рівень кислотності. Це теж ваш захист. Тому що до солі все-таки ми помірковано відносимось, але ні в якому разі не солимо. Ось так. Так, наша заправка готова. Тепер наступний крок, який ми робимо. Зараз я в сторінку відкладу лимончик. Ще раз повторимо інгредієнти. Тобто для заправки треба буде взяти яєчний жовток, діжонську гарчицю, сіль, перець і трішечки додати мінеральної водички. І все це розмішати до консистенції соуса такого. А потім наступний крок у нас, ми вже так ближче підсунемо до нас нашу ємкість. Основну ємкість. Так, коли ми все будемо складати вже підготовлене і так далі. Наступним кроком у нас є, це ми на кубики ріжемо яєчний жовточок. Білочок. Так, і будемо його викладати. Знаєте, Світлана Вікторівна, що ще цінного є у нашій страві? Цінність любого продукту ще визначається тривалістю його приготування. Ось дивіться, будь-який овоч можна із низькоглікемічного індексу перевести у високоглікемічний. Все залежить від тривалості приготування. А враховуючи, що в нас овочі йдуть сирими, враховуючи, що в нас зелень не піддається термічній обробці, ми можемо спокійно довіряти, що глікемічний індекс, який і був визначено в сирому продукті, такий залишається в готовому продукті. І це не применшує його ризиків щодо підвищення цукру у пацієнтів після його споживання. Прекрасно. Ось так. Тобто ми можемо відповісти на запитання, що таке з'їсти, щоб схуднути, правильно? Ви знаєте, для того, щоб схуднути, потрібно насправді їсти. Ага. От як би казуїстично це не звучало, але варто їсти. І в еру, коли в нас
є достатня кількість, здавалось би, вуглеводів, білків і жирів в нашому раціоні, в нашому столі, ми стикаємося справді з дефіцитом цих макронутрієнтів. Тому що, якщо ви використовуєте хороше відварне якісне м'ясо, якщо ви користовуєте цільні овочі і зелень, якщо ви використовуєте чудові приправи, ви справді даєте організму ту пам'ять, ту, знаєте, генетичну пам'ять, що він впізнає ці продукти для себе, щитує з них інформацію, готує ферменти для роботи з цими продуктами. І, власне, людина залишається і ситою, і з хорошою вагою, а якщо і потрібно втратити вагу, то, власне, вона ще й втрачає вагу. Коли ми починаємо це все замінювати неякісними жирами, не оливкова олія, не хороше м'ясо, не сало, не яйця, так? Починаємо використовувати якісь гідрогенізовані жири, що, на превеликий жаль, в великій кількості знаходиться на півфабрикатах, в продуктах швидкого приготування. Таким чином, до кінця ідентифікація хорошого жиру не відбувається. І ви наповнюєте свій організм великою кількістю жирів, які не виконують свої функції. І тому в крові дислепідемія, на сідницях зайві кілограми, а насправді в організму є жорсткий дефіцит хороших жирів. Тому від жирів не товстішають, від зелені не зеленішають, так? А власне ця комбінація, вона повинна завжди бути мудра і поміркована і правильно готова. От до слова, від жирів не товстішують. Як ви ставитесь до кето-дієт так званих? Скажіть, будь ласка, я поки покладу. Коли запитують, так, Оксана Вікторівна, ви не відволікаєтесь, ми після роботи всі голодні. Ви знаєте, що... Мабуть, коли от мене запитують, все-таки як я відношуся до дієти, власне, до кето-дієти, у мене завжди така пауза, тому що стільки, скільки я знаю про цей варіант харчування, не дає мені права сказати, що я люблю чи не люблю. Це справді варіант лікувального харчування, це справді варіант досить-досить поміркованого підходу і має свої чіткі покази і протипокази. І справді знаходитись на кетогенному харчуванні, якщо ми говоримо про жорсткий варіант кетогенне харчування. Якщо ми говоримо про насправді критичне обмеження вуглеводів, це там залишаємо 5, ну, дехто 10% в кращому випадку, це все теж є певні свої ризики. Якщо ми говоримо в контексті наших пацієнтів з цукровим діабетом, теж введення будь-якої модифікації, різкої модифікації щодо харчування власного випадку кетогенного харчування може закінчитись не втратою ваги, може закінчитись не покращенням вуглеводного профілю, так, а може закінчитись втратою свідомості, порушенням ритму, взагалі важкою інтоксикацією, загостренням проблем з печінкою. Тому, якщо ви все-таки вирішили, що чомусь ви би хотіли спробувати цей варіант харчування, завжди потрібно, варто спитати у фахівця, в ендокринолога, так, у лікаря сімейного, тобто у лікаря, який, можливо, краще володіє цією інформацією і щось вам підкаже. Пройти певне обстеження, так, і все чітко розкласти всі ситуації по здоров'ю. Можна? Не можна. Якщо ви бачите, що все-таки хочу спробувати, але не боюсь ризикувати, то варіант низьковуглеводного, але оптимально там 20, так, відсотків залишити, 25-30 відсотків, одну третину вуглеводів, але переформулювати їх, наприклад, не швидкі, а складні, не цукор, а цільнозернові злаки, так, акцент там на овочі зробити, так, зробити, відкоригувати кількість фруктів у вашому раціоні. І ви знаєте, ви напрочуд побачите, що і втрачаєте вагу, ще й добре почуваєте себе, ну і ризиків по якимось раптовим нехорошим подіям у вас не буде. Прекрасно. Ми дуже вдячні за такі пояснення. Знаєте, колеги, зараз стільки вебінарів ми бачимо, які саме нам розповідають, як допомагати нашим пацієнтам, щоб вони і вагу втрачали дієво, і рівень цукру у них був нормальний і так далі. Але я хочу зауважити, що без допомоги дієтолога
дієтолога в нашій команді, щоб зробити якість життя наших пацієнтів краще, щоб вони гарно виглядали, щоб вони себе гарно почували. Без дієтолога, на мій погляд, абсолютно ми не зможемо бути ефективними. Хоча у нас теж є свої якісь лайфхаки, як то кажуть, і ми маємо в арсеналі багато препаратів, які б могли допомогти тримати форму і бути компенсованим нашим пацієнтам. До речі, ось цей пацієнт, який мене питав, що чи можу я там приготувати холодний суп, він знаходиться на такому препараті. У нас їх багато, які допомагають фізіологічно втрачати вагу і так само підтримувати оптимальний рівень компенсації захворювання. Ну, а і знову ж таки кажу, що без корисних порад дієтолога важко обійтися. Але ми, знаєте, ми стикаємося ось іще з чим. Призначаючи подібні препарати, наші пацієнти втрачають вагу, вони добре компенсовані, але настає такий період, коли вага не зменшується. Тобто це так зване плато ваги. От скажіть, будь ласка, Наталія Олександрівна, що нам робити? Тому що пацієнт, як то кажуть, зневірюється в призначеній терапії. Ну, ви знаєте, ситуація з плато насправді досить часта і серйозна. Але часта вона в тому випадку, коли ми не працюємо з пацієнтами. Що означає працювати? Справді повинні пояснити, що препарати – це завжди є така допоміжний інструмент в роботі, так? Він нам потрібен для того, щоб вирішити справді цю ситуацію досить загрозливу, ситуацію, яка може вийти з-під контролю, і, власне, ситуацію, яка потребує агресивного, активного втручання на даному етапі. Але це не применшує ролі харчування, не применшує ролі зміни стилю харчування, набору продуктів у людини на столі. Ви знаєте, я завжди люблю повторювати, що ми можемо з вами приймати чи не приймати препарат, а їсти хочеться завжди. І тому, власне, харчування визначає те, як ви відреагуєте, чи якісно, чи ні, навіть на використання препарату. Буває так, що препарат, якщо ви до цього лінувалися собою займатися, так, якщо у вас до цього були якісь хронічні, або у ваших пацієнтів хронічні проблеми з кишечником, ви знаєте, що препарат, працюючи з однією проблемою, може, наприклад, погіршити іншу, або, скажімо, не вирішити супутні проблеми. Тому для цього теж ми повинні звертати увагу на харчові звички. Ще один момент, який теж важливий, це те, що кожен препарат і взагалі будь-які модифікаційні спроби мають свій резерв. І цей резерв визначається, наприклад, спочатку це можливостями. От препарат нам розігнав, допоміг, щось зменшив засвоювання, чогось, все чудово. Але якщо людина не міняє свої звички, дія препарату, теж він не може, він вічно працювати, він втомлюється, частково припиняється. Тому на першому етапі ми теж радимо пацієнтам зачищати свій раціон. Тобто пишуть вони у нас харчовий щоденничок, і ми їм показуємо, що в них є насправді на їхньому столі відхилення, причому такі зухвалі, що якщо ми просто легенько їх заберемо, і не треба буде придумувати щось унікального і для них садити їх на якусь дієту, яку всі так бояться. Тобто є певні моменти в харчуванні, які забравши, наприклад, напівфабрикати, заберемо газовані солодкі напої, так? Оптимізуємо кількість фруктів, що теж немаловажливо. Оптимізуємо кратність прийому їжі, теж дуже важливий момент. І коли ми це все робимо, ми отримуємо позитивну динаміку. А ось наступний етап плато, так? Ми повинні все-таки подивитися, скільки людина має рухової активності, який все-таки її добовий і калораж, яке її енергетичне забезпечення. Буває так, що, знаєте, що коли ми вирівнюємо раціон, ми бачимо, що все-таки людина навіть при хороших стравах певно перебільшує, зловживає так, певними навіть хорошими стравами. От чомусь вважає, що сезон, велика кількість черешні, так, кілограм черешні, і це море позитиву, море користі, давай я наїмся наперед. Ви знаєте, що
наперед ви з'їли 100-200 грам, і цей наперед, на превеликий жаль, зберігається нетривалий період часу. А те, що ви наситились надлишковою кількістю глюкози і фруктози, те, що ви повпливали ще і на профіль вуглеводний, важливо, що цим ви могли ще спровокувати і жирову неалкогольну хворобу печінки, тому що фруктоза, власне, туди, джерело вільного надлишку жирів. Цим ви спровокували і дислепідемію, тобто ви створили ще взагалі метаболічну кризу в вашому організмі. Тому ось ці моменти заважають пройти спокійно період плато, і, або навпаки, люди, знаєте, люди починають тоді розуміти, яких помилок вони припускались, навіть розуміючи, що таке здорове правильне харчування. Тому поміркованість, кількість продуктів, об'єм, так, певних інгредієнтів має теж визначальне значення для втрати ваги і для того, щоб утримувати наші вуглеводи в нормі. Тобто, підсумовуючи, нам треба з пацієнтом обговорити, яка у нього рухова активність, коли йдеться про плато ваги, так? І все ж таки передивитися ретельніше щоденник харчовий, а також, можливо, розглянути питання щодо зниження калоражу добового. Зниження калоражу, якщо у нас так, на меті зниження ваги. Ще один такий сленг, про що я теж хотіла дуже звернути увагу, ми говоримо про літо. Літом вважаю, що легко схуднути. Я вам скажу, що літом схуднути важче. Важче чому? Тому що всі роблять розвантажувальні дні на фруктах. Наступне, протягом дня ми не хочемо їсти, спека, але сонечко сідає, спека спадає, а апетит зростає. Тому ми чомусь переносимо наш режим, зміщуємо після 6-7 години вечора. Ще один момент, що ми зневажаємо на такі моменти, як морозиво, солодкі газовані напої, прохолодні, холодний спрай, фанта, мохіто безалкогольне, безалкогольне пиво, бігли через так, бігли, як я кажу, через місточок, вхопили там келиха квасочок. Тобто це все. І насправді, коли ви ввечері пиво, коли ви вже після роботи гріх, наприклад, п'ятничний вечір, не десь сісти за кількома келихами, а пиво і апетит, а тут же й сонечко сіло, розумієте, тут же і шматочок якоїсь бужининки печено, якісь реберця, і ваше все схуднення абсолютно піде марне. Тому от режим літній, і от чому важливо щоденничок харчовий писати? Тому що людина, от, справді, дивиться, ой, морозиво, і тут було морозиво, і я за день набрав стільки морозива і вуглеводів, що вже не допоможе ніяке схуднення і ніякий препарат. Тому от ці моменти, які ми нехтуємо, які ми не помічаємо, дають можливість, пояснюючи людині, яка бачить ці проблеми, дають можливість нам вирішити дуже багато проблем. До речі, це плато, це теж є проблема от такого, знаєте, закривання очей на от такі дрібнички. І з цих дрібничок формується насправді дуже-дуже велика проблема. А от скажіть, будь ласка, Наталія Олександрівна, у нас в арсеналі всі лікарі знають, є препарати, які гальмують апетит. Йдеться, всі знають про такий препарат, який ми призначаємо нашим пацієнтам, це є ліраглутид. І він, до речі, в своїх діях, в своїм фармакологічному, так сказати, профілі має таке, що сповільнює пасаж їжі по шлунково-кишковому тракту. Скажіть, будь ласка, у цьому плані як ви вважаєте, слід харчуватися яким чином? Тричі на день чи маленькі порції через певні проміжки часу? Коли у нас от пацієнти, власне, знаходяться на ліраглутиді. Як, взагалі, як нашим пацієнтам ліпше буде харчуватися для того, щоб худнути, для того, щоб не було ризику гіпоглікемії, до речі? Я би, наприклад, хотіла поцікавитись, Ланівна, а як ви, ендокринологи, що ви радите вашим пацієнтам, який от прийшов пацієнт і каже, ви знаєте, працює чудово, бачу результат, все гаразд, але такий дискомфорт по одному маленькому питанню. От яка ваша тактика? От щоб ми, як лікарі-дієтологи, так, як лікарі-гастроентерологи, розуміли, з якого боку підійти до вирішення цієї проблеми, що вже було подано пацієнту? Якщо наш пацієнт на ліраглутиді, я все ж таки радила йому тричі на день харчуватися. Тому що як він буде перекус
все робити і постійно додавати навіть корисні якісь страви, навіть такі овочі, там вхопив, сям вхопив, навіть якщо морозиво не буде споживати. Все ж таки, мені здається, що рано чи пізно ми можемо зіткнутися з побічними діями цього препарату, такими як нудота і певні диспептичні прояви. Тому, да, я би радила все ж таки тричі на день. І чому я задала, власне, це питання? А от як пацієнту, який на стандартній якійсь терапії цукрознижуючій, напевно, такою, як, наприклад, метформін чи інші якісь переральні цукрознижуючі препарати, або на інсуліні, на інсулінових аналогах. От все ж таки ви, як дієтолог, як гастроентеролог, а я поки що буду додавати наступні інгредієнти. Ми ж не забули, що ми їсти будемо. Ми ж готуємо, так. І от дивіться, до речі, таке ліричне відхилення, тому що є така навіть війна між хазяйками, між газдинями, да, як, які додавати в холодний суп, в якому вигляді додавати огірки. У нас вони терті, і у Сави Ліпкіна теж вони були терті. Ну, якщо ви хочете вразити майбутню свекруху чи там когось іще, можете порізати кубиками. Але у нас огірки і редис з фермерського хазяйства, тобто без ГМО, вони корисні, і ми можемо, ну, для того, щоб зекономити час, просто їх потерти. Теж буде смачно. Так. Ну, а щодо питання, скажімо, знаєте, щодо частоти харчування. Частота харчування будь-якої людини, людини по мірі дорослішання. Кожна людина повинна харчувати, звичайно, що фізіологічно це трьохразове харчування. Якщо є така можливість, нагода, в мене взагалі харчування дворазове. Тобто це не навантажує шлунково-кишковий тракт. І дехто запитує, що а невже цього вистачає, чи я не буду переїдати? І от коли ви звертаєте увагу на справді ті продукти, які є у вас на столі, буде це яйце, буде тут овочі, буде це шматочок м'яса, риби, буде шматочок сиру, будуть там бобові. Ви знаєте, що невелика кількість, але таке різноманіття на тарілці дає відчуття ситості, повноцінності харчування. Тому відчуття голоду, який виникає після голодної, холодної вівсяної каші, наступає через годину. І всі дивуються, боже ж мій, це ж елемент здорового харчування, а ми голодні, і ми змушені там через годину знов щось перекушувати. Тому я завжди кажу, хочете кашу, беріть її цільнозернову. Хочете, щоб ця каша ще принесла вам відчуття насичення, додайте туди шматочок вершкового масла. Хочете ще краще урізноманітити свій раціон, добавте горішки, добавте овочі, ще доповніться шматочком там м'яса. І ваш сніданок буде невеликій кількості, хорошому різноманітті і абсолютно фізіологічний. Що стосується власне таких проблем з кишечником, які є у наших пацієнтів, звичайно, що для цього є не лише проблема у використанні препарату. Для цього є справді хронічні проблеми, які вже були до цього пацієнта. І хронічні закрепи, функціональні диспепсії, функціональні розлади насправді досить часта проблема у наших людей. Тому ми працюємо не питання до препарату, і тому ми працюємо не лише по відношенню до препарату, ми справді працюємо по відношенню до раціону, до звичок, до того, щоб запустити правильну роботу жовчного міхура, так, для того, щоб нормалізувати режим харчування, для того, щоб доповнити кількість рідини, яку ми споживаємо, води, власне, частку води, тому що кава, варіант кави, лате і всього іншого абсолютно нам не підходить, абсолютно він не створює умови, де буде фізіологічно працювати кишківник, тому кількість рідини у вигляді чистої води повинна бути абсолютно в адекватній кількості, так? Кількість цільнозернових страв, буде це каша цільнозернова, так? Буде це овочі. Причому, що можна готувати в будь-якому вигляді, це можуть бути тушковані, запечені, це можуть бути гриль, овочі, так, приготовлені альденте, щоб все-таки вчити наш кишківник працювати. Чому він лінується? Коли ви для нього все перетерли, гомогенізували, ви знаєте, для чого взагалі скорочуватись? Воно і так транзитом собі пройде. Тому для того, щоб його заставити працювати, щоб він проштовхнув, все-таки повинна бути якась стимуляція, стимул. Так ось клітковина, буде це, кажу, вівсянка цільнозернова, буде
це овочева нарізка чи овочевий салат, послужить хорошим джерелом для такої роботи. Ясно, як... кубиками слід було різати. Ну, от, тут ми просто боролися ще за красу, так, ага. Але саме цікаве, що саме в такому в потертому вигляді воно більш буде ароматне і більш швидше екстрагуються цікаві смачні сполуки із наших овочів. Додаємо, напевно, що зелень, давайте, правильно, ага, да? Боже, і потім вже наші, да, на правах. Зелень, все, да. все додаємо, все нехай додаємо. Воно буде зелене гарне. Ні, от, колір да. нашої тарілки, да, це ага. скажімо, гарантія потім, того, що... Потім, я так розумію, що додамо кефірчику, угу. трішечки нашої закваски. Я думаю, що наш шеф-повар, коли буде дивитися, я ага. буде нами як ученицями Ой, гордитися. Да. Ну, не знаю. Ми посилання, до речі, зробили на автора. На автора, да, все правильно. Да. Так, ось так. Ми довіряємо його смакам. Водички, да. Угу. Так, подивимося, там треба ж буде перемішувати якось. Так, думаю, бачу. Потім посмакуємо, чи там сіль достатня, напевно, що будемо додавати, тому що тільки ж заправку ви знаєте, додали. Слана Вікторівна, ви знаєте, що правильно так от, не те, що по етикету, але в принципі і по етикету, звичайно, це поставити сільничку поруч ага. із стравою. Тобто, коли ми подаємо страву, і це практика, наскільки я зустрічалася, стикалася таких поважаючих себе ресторацій, це те, що сіль ставлять з боку, і людина має можливість досолити, присмачити собі до смаку. Тому, якщо ми з вами десь на наш погляд і не досолимо, так, а можливо і нам це сподобається і в такому вигляді, будь-хто з бажаючих зможе досолити вже до свого смаку, там, доперчити чи зробити більш пікантним. Угу. Чи, можливо, гірчиці йому буде замало. Можливо, це ж, да. Таке може бути. Нічого в нас є. На смак не знаю, але принаймні вигляд оптимістичний. Нічого, такий кольоровий. Да, чудово, так, чудово. Я зараз відставлю. Ну так, наче така консистенція, така, як потрібна. Ну, мені здається, теж, так... ну, воно теж повинно да. бути, як справді, перша страва, і не салат, і в той же час не занадто рідке, щоб було комфортно да. його такий їсти. Рідкий салат у нас, рідкий збалансований. Власне. Да. І знаєте що, його за правилами, цю страву за правилами треба ставити в холодильник на декілька хвилин, там на півгодинки, або навіть і на годину. Але якщо ви квапитеся, якщо ви хочете здивувати своїх гостей, то можна додати льоду і перемішати це ретельно, якщо ми маємо подавати ось-ось страву до столу. Ну, як сказала Наталія Олександрівна, ми поставимо і перець, і гірчицю, і сіль окремо, і кожен буде собі додавати до смаку. Пам'ятуючи поради дієтолога. Отже, маємо корисну, збалансовану страву, яка додасть задоволення при споживанні нашим пацієнтам, і не тільки нашим пацієнтам, ми ж, до речі, і теж самі її сьогодні поласуємо після ефіру. От. І всі поживні мікро і макронутрієнти у нас тут є. А от скажіть, будь ласка, Наталія, до речі, тут і жири, і білки, і вуглеводи. Все збалансовано. У нас все абсолютно збалансовано. Все збалансовано. А тепер, що стосується десертів. От скажіть, будь ласка, чи є якісь такі десерти правильного харчування? Що ми можемо радити, тому що і все ж таки, які ягоди можна споживати зараз? Тому що ви так про черешню сказали, а черешня ж це ж така смакота, не можна втриматися, і ще й похуднути неможливо, коли ти з'їв черешню. Скажіть, будь ласка, а які ж фрукти ви би порадили, Наталія Олександрівна? І нам таке, споживати, знаєте, і нашим пацієнтам. От коли я завжди сміюсь, скажу, мабуть, влітку самий страшний лікар – це лікар-дієтолог. І уявляєте, ми сьогодні за черешні говоримо. Такі черешні продають, просто що аж заздрощі беруть. І сказати людині, що вона повинна з'їсти 10-15 ягід, вас як лікаря випишуть взагалі з метрики. Із пам'яті як лікаря. Так? А насправді це досить важливе питання – це кількість. І які фрукти ми можемо їсти? Звичайно, ми можемо їсти всі фрукти. Обмеження накладаємо на кількість. А ось з ягодами ситуація дещо краще.
Тому що з ягодами ми можемо більше розігнати, з ягодами ми можемо збільшити їхню кількість і можемо, якщо все гаразд, немає якихось проблем хронічних шлунково-кишковим трактом, так, якщо немає якоїсь ферментативної недостатності, якщо немає якоїсь дисахаридазної недостатності, то, власне, 400-500 грам ягід на день, там, чим темніша ягіда, тим вона корисніша, буде ця лохина, буде чорна смородина, буде чорниця, буде ожина, будь ласка, смакуйте на здоров'я, будуть ці лісові сунички, а ідеальне поєднання, ідеальний десерт – це коли ми це все разом збиваємо, наприклад, якщо вже хочете, у якусь екзотичну вже таку цікавинку. І не просто маємо на тарілочці різноманіття ягід, а ми ще їх збиваємо, ми ще їх ставимо в холодильник, припустимо, якщо є можливість. Все залежить від консистенції, яку ми отримаємо. Можемо і в морозилку поставити, залити формочки і отримати чудовий фруктовий сорбет, ягідний сорбет, так, чи зімітувати морозиво для наших найменших слухачів, так і найменших пацієнтів. Тому, власне, сьогодні ми про десерти теж не забули. Ми не забули, тому що десерт – це важливий елемент нашого раціону. Важлива частина. І болюча, до речі, дуже болюча. Болюча, тому що слово «правильне харчування», воно ототожнюється із правильними десертами. І читаючи етикетки, ви звертаєте увагу, що відсутність цукру не завжди робить цей десерт справді корисним, тому що фізіологічних або природних замінників цукру є багато. І саме їх кількість і навантаження в десерті робить цей десерт не зовсім вірним щодо правильного харчування. Тому сьогодні ми вам покажемо варіант справді смачного, корисного, правильного десерту з позиції правильного харчування. Скажіть, будь ласка, Наталія Олександровна, а що щодо синиці? Мені так вона подобається. Як ви ставитеся до суниці? Я тільки за. Ага. От кожна людина, вона є особлива, вона є індивідуальна. От, наприклад, не знаю, як ви, Світлана Вікторівна, я з'їдаю 10-15 штучок, і насправді мені цього достатньо. Стає якось так важко, дискомфортно, і, в принципі, я отримала свою кількість корисної їжі, тому що будь-яке корисного фрукту, корисної ягоди, тому що по мірі того, як ми себе навантажуємо даним продуктом, оце відчуття дискомфорту, важкості, інколи такої нудоти, знаєте, здуття живота створює ще і, верніше, не створює, а перешкоджає ще засвоєнню тої мінімальної кількості поживних сполук. Тому що це вже, що там буря робиться в животі, воно аж ніяк не піде вам на користь. Тому кожна людина підбирає для себе ще й і оцю нішу. І не мучається, не силкує себе так, і не думає, що зараз я буду щодня, тиждень, місяць їсти черешні по кілограму, і взимку точно буду здоровим. Ні. Якщо ви зараз при такому навантаженні фруктами створюєте таку проблему, то повірте, крім якоїсь проблеми на наступну зиму, ви нічого не здобудете. Так. Я так розумію, що ми сьогодні на десерт готуватиме смузі, так? З такими прекрасними ягодами. Ось, дивіться, так, що у нас тут. Тут у нас лохина, правильно. Суниця і малинка, да? Нормально, так? Абсолютно. І що ми додаємо до цих ягідок? Чим більше у вас буде різноманіття ягід, тим краще. Тобто от міксуйте між собою, поєднуєте як до смаку. Кожна людина обирає все, що їй смакує, але кажу, хоча б 2-3 види ягід повинні бути. Чому смузі? Здавалось би, просто ягоди можемо ж теж з'їсти, так? Але от справді хочеться щось прохолодно, хочеться щось цікавенько. І ще один момент. Коли ми будемо готувати смузі, ми ще будемо використовувати горішки. Запитаєте, чому і для чого горішки? Страва справді стає трішки калорійнішою, страва стає, крім цього, що вона калорійніша, вона ще стає багатша, і вона справді буде сприяти засвоєнню цих поживних сполук, які є в ягодах. От в ягодах є такі антиейджингові сполуки, ресвератроли, антиціани, отакі от складні терміни, так, катехіни, епігалати, кверцетини, і, власне, якщо ми з'їмо просто ягоду саму в такому от вигляді, то біодоступність, так, ефективність засвоєння цих сполук буде набагато нижча, якщо
на фоні того, що коли ми поєднаємо з жирами. Тому якщо ви хочете не в блендері, не хочете готувати смузі, можете цілком використати нативну ягоду, але кілька штучок горішка, там 8-10 штучок, теж ви обов'язково з'їжте. На цей об'єм, так? Більш-менш так. Ну, горішки нам, фізіологічно, нам уже не потрібно. Так, фізіологічно нам достатньо 25-30 грам горішків щодня, тому от розраховувати цей. А ліпше цю страву споживати в першу половину дня, чи можна і ввечері так само? Тут же все ж таки йдеться про вуглеводний індекс і так далі, і інсулінові індекси продуктів. Скажіть, ось цю страву ліпше як її вживати? Ви знаєте, будь-яку вуглеводмісну страву, продукт, так, варто вживати, ну, якщо не в першу половину дня, то принаймні до години там 3-4 вечора, оскільки активність нашого інсулярного апарату, саме от її біоритми роботи саме визначаються от такими годинами. Тому навантажувати себе на ніч, навіть здавалось би хорошим, якісним, корисним продуктом, все-таки не варто. Це може бути варіант перекус. Якщо все-таки склалось, так, що у вас важкий день, інтенсивний день, якщо ви позаймалися активно спортом, так, або взагалі вирішили замінити основний прийом їжі, то він не повинен бути пустий фруктами, так, пустий ягодами. Доповніть їх хорошими горішками. У нас тут ще варіація є кокосове домашнє молоко, теж хороший такий варіант такого такої компанії. Просто коли ми використовуємо ягоди і горішки, вийде досить такий щільний продукт, досить ситний. Ми можемо поставити в холодильник, можемо заморозити, можемо їсти ложечкою як десерт. Можемо туди взагалі прикрасити листочком м'яти. Коли ми використовуємо ще мигдальне молоко чи кокосове, як в даному у нас випадку, стане більш легким, більш таким питним і цілком прекрасно, природньо доповнить вашу літню спеку. Вагаєтесь, пиво чи смузі, ягідне, звичайно, смузі. І, звичайно, буде нормально, якщо людина, якщо наш пацієнт знаходиться на препаратах, які уповільнюють, як я вже казала, пасаж їжі по шлунково-кишковому тракті, тобто, якщо пацієнт знаходиться на аллергії, буде нормально для цього пацієнта. Така ось рідка страва, і вона не буде викликати на фоні прийому даного препарату диспептичні явища чи якісь дискомфорт. Правильно? Я ще хочу нашим любим глядачам сказати таку річ, що крім того, що горішки ще покращують біодоступність, тобто умовно з 15-20% до 40-50% засвоюються ці всі хороші фітохімічні сполуки. Ще важливий момент, що це є поєднання протизапальне, не тільки омолоджуюче, протизапальне. Таке поєднання чудово дасть можливість виявити свою таку нестероїдну природу дії роботи, теж омолодити. І саме цікаве, що зменшить ще глікемічне навантаження самих ягід. Тому що ви ягоди, вуглеводи доповните жирами і білком. І тому ви скомбінуєте досить хорошу страву зробити, яка от власне з позиції пацієнта, з цукровим діабетом, ну просто краще бажати і цей. А ще отримаєте середньоланцюгові жирні кислоти з кокосового молока, і ви знаєте, ваш кишечник не натішиться тим, чим ви його сьогодні нагодували. Тим більше це буде корисно для тих, у кого нема переносимості лактози. І ще один момент, про який теж варто пам'ятати, якщо в сім'ї є ризики по цукровому діабету, так, не тільки хтось там вже захворів на цукровий діабет, то ситуація в такій варіанті використання чудово працює з інсулінорезистентністю, працює чудово у людей з солодкоїжок, так, от питають, а як же ж нам вийти з цього стану, як себе якось реабілітувати, щоб не їсти в такій кількості. То, звичайно, що це теж допоможе, полегшить, і ви знаєте, введе культуру правильних десертів у ваше щоденне життя. Дякую. Ну, давайте зараз так, зробимо. Ще би нам ложечку будь ласка, велику, зараз будемо. У мене нема зараз такої. Можемо взяти слоник, ось. Там, може, ви знаєте, як її відкрити? У мене зусилля не вистачає, щоб відкрити. Так. Бачите, все. Відкрили. Чудово. Тепер у нас справа піде набагато швидше. Давайте я підтримую. Так, да. Бажаючих на смузі, як на мене, холодний більше.
А ще й окрошка додає. А тепер подивіться на колір окрошки, подивіться на наш смузі. Настрій піднявся, і психологічна сторона від того, що ми їмо правильну їжу. Розмаїття кольорів, смаку і запаху. Да. До речі, літо вирує. Дуже велика проблема, я вам скажу, людей психологічна. Тому що люди думають, що правильне харчування – це не цікаво, це сумно. Да. І це одноманітно. Насправді да. це дуже весело, це кольорово, це як веселка. Ось, бачите, да, все. Да, бачите? Так, так. Скільки ми там, 8 горішків, чи скільки у нас ми? Ми робимо, розраховуємо на те, що в нас тут досить великий об'єм. Тобто додамо так, суттєво. Суттєво тільки єдине, мабуть. Що? Ми спочатку з молочком. З молочком, тому що воно нам дуже важко буде на... Так. От це ми зараз з задоволенням з вами. А тоді ми додамо горішки, воно легше тоді. Так. Ось так. Так. Що воно там працює? Підключено? Да. Мабуть, підключено. Да. Дивіться, яка краса. Так. Виглядає непогано. Так. Зараз. Не, а я, зараз? Мабуть, не попала. В слот. Угу. Угу. О, все. Так, де у нас? Процес іде. Дивіться, яка веселка. Оце весняні кольори. Так, да. Тепер ми можемо додати. Додати горішки. Горішки. Да? Так, на наші. Значить, горішки, причому горішки ми беремо не пересмажені. Горішки ми беремо підсушені. От, горішки, чим більше різноманіття, буде це кілька грецьких горішків, буде це мигдаль, так? Буде це в нас тут і макадамія, в нас і бразильський горіх. Тобто, що смакує вам, те й берете. Кожен горіх має свою калорійність, свій склад, свою кількість хороших жирів, свою збалансованість по жирах, тому на горішках теж в плані різноманіття не економте. Кількості так, але різноманіття не все. Я думаю, вистачить. Так. Воно буде дуже хрумтяще таке і досить. Я вже зніму. Так. Рукавички. До речі, як варіант ще приготування, можна брати і насіння льону, можна брати і насіння кунжуту, чия брати, будь ласка, тільки єдине, що попередньо подрібнити, тому що такий блендер, такий варіант не зовсім зможе цим впоратися. Ну і ми будемо розливати потім це по ємкостям. Так, так, з парасольками. Да. Поставимо це в холодильник, щоб воно було так. В холодильник поставити, зберігатись може, скажімо, трішки довше, ніж там вичавлені свіжі соки, які, власне, і нашим пацієнтам заборонені, тому що вони є чистої води навантаження на підшлунково, а ось такий варіант можна брати з собою, можна взяти на роботу, він може витримати кілька годин знаходження в якійсь посудині і поласти. Можете додати лід, тобто вже ваші, можете м'яту додати, можете базилік, тобто заборон жодних щодо цього немає. Гарна ідея. Шановні колеги, ми сьогодні з вами приготували такі корисні страви на різні смаки. І для ваших родин це буде в таку спекотну погоду хорошим доданком для підняття настрою, для вашого здоров'я. І так само ми можемо рекомендувати ці страви для наших пацієнтів. Ну і ми сподіваємося, що вам сподобаються наші ефіри, і ми будемо робити це серійно. І якщо є якісь у вас запитання, тому що у вас є така прекрасна нагода сьогодні спитати дійсно експерта з дієтології Наталю Олександрівну. І Наталія Олександрівна, я вам вельми дякую за те, що ви нас так освітили сьогодні, так нам цікаво і захопливо розповіли про кулінарні
кулінарію, і дійсно відповіли на запитання, щоб його таке з'їсти смачне і не погладшити. Тому вам дуже дякуємо за це. І якщо є якісь запитання, ми будемо раді на них відповісти. Я зараз візьму, з вашого дозволу, вийду з кадру, візьму планшет, щоб подивитися, чи є в нас якісь питання. І я всіх заохочую до того, щоб задавали питання Наталії Олександрівні. Ну, а я сьогодні тільки як модератор. Трішечки ендокринолог, але модератор сьогодні. Да. Ви чудовий компаньйон, так що все гаразд. Є питання? Так, у нас таке цікаве запитання від нашої колежанки. 2 тижні на черешнєвій дієті, і ти молодша на 5 років. Це моє особисте враження, пише наша колежанка. Ну, ми, власне, намагалися відповісти на це запитання, наше ставлення для цього. Ну, а скажіть, будь ласка, якщо харчуватися тільки черешнею, да, 2 тижні на черешні, знаєте, мені було трішечки нудно. Пане Вікторівна, я завжди в такому випадку, коли роблять таку депривацію в харчуванні, досить жорстку, як на мене, я завжди запитую, скажіть, будь ласка, а ви так будете все життя харчуватись, сидіти на черешнях чи нічого не їсти? Будь-яке харчування передбачає отримання всіх фітонутрієнтів. У нас є там 15 вітамін, у нас є там більше 10 мінералів, у нас є близько 20 класів фітохімічних сполук. І зрозумійте одну важливу річ про те, що кожен організм має певний свій резерв. І для того, щоб наші ці мільйони процесів ферментативних відбувалися активно, повноцінно, потрібен білок, ферменти з білка побудовані. Повинні бути коферменти, хороші вітаміни. І це не означає, що лише водорощені вітаміни. Повинні бути мінерали, тому що ваша щитовидна працює на селені, якого не завжди достатньо у цій самій черешні. Невідомо, чим це ще закінчиться, скажімо, через певний період часу. І один такий важливий момент, що все-таки, якщо підійшло нашій глядачці таке харчування, я щиро рада, тому що ми з вами всі схожі один на одного, ми всі homo sapiens, але ми всі маємо 0,1% якоїсь цікавинки. І оця цікавинка визначає, що комусь можна сидіти на черешнєвій дієті чи на черешньовому розвантаженому, а комусь ні. Але з позиції фізіології, біохімії, травлення, це не є зовсім вірне рішення. І справді ми чомусь забуваємо про те, що рикошетом це може проявитися зовсім з нехорошої сторони через певний період часу. Тому ось так. Угу. Чи можна харчуватися один раз на день? Таке питання. Угу. Ну, ви знаєте, залежить від того, коли ви це робите. Якщо ви це робите один раз в день ввечері, там в годині 8-9 вечора, звичайно, це неправильний підхід. Другий момент, що інколи робити такий от зміни в харчуванні, робити якісь імітацію пропуску їжі, ми маємо право робити. Третій момент, що справді, коли це інколи і епізодично. Третій – це як ви себе почуваєте. Наскільки ви на цьому фоні здорові, наскільки вистачає вам ваших ресурсів, який ваш вік і взагалі яка ваша активність. Тому що по мірі нашого дорослішання і виникають якісь певні інші потреби. Тому не завжди це скомпенсовує ті потреби, які потрібні. І основне – це все-таки біоритмічність роботи фізіології травлення підказує нам про те, що варто принаймні протягом дня якусь воду, якісь додаткові інгредієнти, можливо, той самий там льон, можливо, якісь хороші відвари, чаї використовувати в своєму раціоні. Доброго дня! Так все ж таки, кето-дієта так чи ні? Дякую за відповідь завчасно. Повторюю ще раз, сказати так чи ні не можна. Сказати так чи ні може людина, яка не використовувала, не знає, або, знаєте, спробувала, щось побачила, стала когось ідеалізувала в цьому харчуванні і стала ярою прихильником такого харчування. Все залежить від мети, яку ви ставите. Все залежить від того, наскільки ви потребуєте такого харчування. На сьогодні однозначно це є мода. Я вам скажу таку досить жорстко, можливо, але я маю великий досвід результату кето-харчування у діток. Справді, коли це було по життєвих показах, справді, коли це в світовій практиці є протоколи по кетогенному харчуванню на фоні
епілепсії чи на фоні інших розладів нервової роботи. Ось цей інструмент для роботи лікаря-фахівця. В щоденному рутинному житті ви можете використовувати кето-варіант. Він називається навіть не кето, він називається низьковуглеводного харчування. От і все. Ще одне питання, знову ж таки, до вас, Наталія Олександрівна. Скажіть, пожалуйста, як ви відноситесь к использованию сиворотки молочной или напитка тан при приготовлении окрошки? Боже мій, та задоволень, смакуйте. Різні варіанти. Різні варіанти. Да? Полюбляєте тан, полюбляєте кефір, полюбляєте це все кисломолочні продукти, і в кожного народу є своя основа. Тому буде це айран, ну, хтось, можливо, айран захоче використати. Будь ласка, жодних заперечень у нас немає. І ще хочу так, ліричні такі відхилення. Дякую пану Юрію, це наш колега, він пише: "Дякую, нарешті такий смачний і дуже корисний вебінар, бо всі інші вже приїлися". Не можу не зачитати цей комплімент. Дякую. Ні, вам, ми теж, ми, до речі, насправді, Слана Вікторівна погодиться, ми насправді дуже щасливі, що формат такий цікавий, він і доступний, він і запам'ятається, і те інформаційне навантаження, яке отримали наші лікарі чи наші глядачі, отримає свій якісний вихід вже в роботі. Тепер ще питання. Які ваші рекомендації по об'єму води в сутки? Це не мої рекомендації. Є загальноприйняті рекомендації, тобто в середньому це 30 мл на кілограм ваги, така вже забита міра. Але тут є але. Коли людина знаходиться в кліматичних умовах жарких, коли ми тривало знаходимося на вулиці, коли ми сьогодні поєднуємо нашу вуличну прогулянку ще з фізичним навантаженням, зараз досить часто бачимо, що люди бігають набережною на відкритому сонці. Так? Що це стосується також і діток. Якщо у людей є гіпертонічна хвороба, якщо у людей є проблеми з нирками, якщо люди схильні до набріків, так? Якщо у людей є захворювання гормонального характеру, це все вносить в лепту в кількість рідини, яку вони повинні споживати. Тому ми навіть не проводимо, а справді вже про кількість рідини. Якщо людина практично здорова, вона повинна споживати, насправді, з розрахунку на свою ідеальну масу тіла. Якщо бачить, що цієї кількості води не вистачає, в неї є відчуття спраги, так? В неї зараз ми теж інтенсивніше дихаємо. Вона втрачається не лише з потовиділенням, а втрачається з дихальною системою. Ви помітили, що кількість діурезу, сечі зменшилась. І ви помітили, що ви вранці і, наприклад, десь після обіду лише другий раз за добу сходили в туалет. І бачите, наскільки концентрована сеча. Це теж повинно вас насторожити в плані того, що недостатня кількість води у вашому раціоні. Тому суб'єктивним показником для кожної людини справді це є колір сечі. Якщо вона світла, якщо вона достатня, і кількість її достатня протягом доби, це, звичайно, і у вас немає відчуття спраги, і ви випиваєте ту кількість води, до якої звикли, значить все гаразд, за себе можете не переживати. Мені запитання, напевно, що робити, якщо пацієнтку нудить на дозі 1,2 мг віктози? Зменшити дозу чи кількість їжі, чи чимось зменшувати цю нудоту? Ну, знову ж таки, я вже зауважувала, що, можливо, треба передивитися режим прийому їжі. Можливо, пацієнтка додає перекуси. І, звичайно, коли потрішечки там перекусили, потрішечки там перекусили, і це все додається до трьохразового харчування, то дійсно можуть виникати певні диспептичні явища на цьому препараті. Але з власного досвіду 1,2 мг – це досить популярна доза, до неї пристосовуються наші пацієнти при правильному призначенні досить швидко, і вона є комфортною для наших хворих, тобто треба передивитися все ж таки режим харчування і саме що пацієнтка їсть, тому що я знаю особисто, що поєднання жирної і солодкої їжі це важко навіть людині, да, не добре. Тобто треба, щоб пацієнтка презентувала вам свій харчовий щоденник, тому що досить рідко ми маємо ось такі непереносимості, або ви призначили пацієнтці не
враховуючи протипокази до призначення цього препарату. Треба бути абсолютно впевненим, чи в неї нема гастропорезу. Тому що якщо це людина з тривалим терміном захворювання, тобто цукрового діабету, то в неї цілком імовірно може виникати і такі прояви вегетативної невропатії, як гастропарез. І тому навіть маленька доза цього препарату може викликати ось такі неприємні відчуття. Просто треба ще раз ретельніше це все проговорити, обстежити. І ще дозвольте, Оксана Вікторівна, ще одну таку ремарочку, що якщо ми призначаємо пацієнтам, у яких на фоні ще цукрового діабету є хронічні захворювання серцево-судинної системи, справді хронічні, ішемічна хвороба серця, так, вже хвороби оперованого серця, так, пацієнти стентовані з епізодами вже з таким анамнезом інфарктів, теж пам'ятайте, що ішемізація слизової шлунково-кишкового тракту відбувається дуже-дуже агресивно. Людина може вам скаржити, що насправді до цих епізодів з погіршенням по серцю ніколи проблем не було з кишечником, а зараз вони з'явились. Чому це виникає? Виникає тому, що площа нашого кишківника як футбольне поле. Уявляєте, яке кровопостачання повинно бути достатнім для нашого кишківника? В умовах хронічного захворювання серцево-судинної системи відбувається перерозподіл. Все-таки організм спасає свої життєво необхідні органи. Це нервова система, мозок, так, і серцево-судинна система. Тому оця вторинна реакція шлунково-кишкового тракту у пацієнтів з коморбідною патологією досить часто зустрічається. Є ще вопрос. Які ще є способи уменшення глікемічного індексу? До речі, дуже цікаве питання в тому в сенсі, що я скажу те, що ще, мабуть, не казала. Буває так, що харчування відкоригували, препарати є, ніби все працювало, а потім бачимо, що все-таки ми не можемо впіймати оцей рівень норму глікемії, або його утримати, або все рівно є ці епізоди. Варто теж обстежити шлунково-кишковий тракт, тому що явище хронічного дисбіозу, явище синдрому бактеріального надлишкового росту, явище дисбіозу, до речі, дисбіоз – це не лише умовно патогенна і патогенна флора, дисбіоз – це, наприклад, недостатність лакту і біфідобактерій, що досить часто зустрічається уже в дорослій популяції. Тому наявність клостридій, тобто вже такої патогенної серйозної флори, які витягують і викликають гіпергликемічну реакцію навіть при навантаженні білковою їжею, може абсолютно знівелювати ваші старання. Тому оця системний підхід, справді себе реабілітувати в харчовому плані, допоможе вам зі всіх сторін, допоможе вирішити питання по цукровому діабету. Еще один вопрос, присоединилась позже. Скажите, по поводу дополнения к диете поливитаминных препаратов, омега, микроэлементов, часто пациенты любят такие препараты? Люблять. І давайте так, відразу з вами вирішимо, що це в нас не дієта, це в нас правильне харчування. Якщо таке харчування буде на столі у кожного з вас, повірте, ви нічого не втратите, а навпаки здобудете. Що стосується нутрицептиків, так, сапліментації іншими сполуками, буде це омега, буде це вітамін групи В, буде це там карнітин, буде це гінгобілоба. Це все залежить від того, що ми хочемо отримати. Якщо в людини є дефіцит жирів, якщо в людини є дислепідемія, вона може спробувати використовувати омега-3. Але я вам скажу, що відсотків 30-35 нашого населення має поліморфізм, ці зміни в ферментах, які можуть засвоювати омега-3. І стикаються люди з такою ситуацією, вживають по 1,5-2 грами омега-3, насправді не покращується, ще й погіршується ситуація. Тому сапліментація має право бути, але при умовах чітких показів цільової аудиторії і в кожному випадку конкретному ми підбираємо самостійно. Те, що приймає ваша сусідка, чи приймає ваша подруга, чи ваша сестра, абсолютно не означає, що це принесе вашому організму користь і позитивні якісь зміни.
Останнє, напевно, питання, тому що наш ефір добігає свого кінця. Як ви сприймаєте дієту 8 на 16? Інтервальне голодування йдеться, напевно, що до кого вона підходить? Обожнюю це запитання. От я зараз скажу одну річ. Я маю надію, що запам'ятають всі наші глядачі. Інтервальне голодування було завжди іспокон віків. Просто наукове обґрунтування, справді, чому так відбувається, наскільки воно корисно, це все стало відомо там завдяки Нобелівській премії в 2016 році за автофагію, власне, це інтервальне голодування. От пригадайте, хто, можливо, пам'ятає своїх прадідусів, прабабусь, яких їздили в село, вони як вставали в досвіта сонця, так, йшли там хто куди, хто на ферму, хто в поле, так, хто на іншу роботу, приходили ввечері додому, вечеряли – і лягали спати, наприклад, в ту саму в годині 7-8, коли сонце заходить. І, власне, оцей період пропуску їжі, цей період утримання від їжі, він і був там 12, там 14, 16 годин. Зараз ми з вами перетворилися, знаєте, на таких трутнів, які лежать в вулику і весь час щось їдять. Прийшла я до вас, Світлана Вікторівна, ви мене чимось пригостили, бо Наталія Олександрівна десь не їла. Я їхала на заправку, заїхала, щось вхопила. Я прийшла на роботу, на столі в когось день народження. І ви знаєте, куди б ми не вийшли, кругом є ж вулики, в який ми повинні заглянути. От ці вулики створюють отаку ситуацію. Тому я лише за, це допомагає справді розвантажити організм, це допомагає справді відновити ті генетичні засади нашого харчування, які в нас насправді і були, просто були сховані за тією кількістю неякісної їжі. Шановні колеги, дорогі наші пацієнти, ми сьогодні маємо подякувати вельми нашій шановній Наталії Олександрівні за ту науку, яка вона нам сьогодні додала. І ми можемо використовувати це в нашій клінічній практиці. І так само не тільки в клініці, а ще і вдома засяяти, як зірки пекельної кухні чи літньої кухні. Кухні. Ми бажаємо вам здоров'я, тримати гарну форму, бути в гарному гуморі і нарешті нехай карантин вже добігає свого кінця, щоб ми мали змогу більше рухатися, бути більш активнішими і отримувати задоволення від життя і від того, що ми споживаємо на вечерю чи на сніданок. Лишайтеся здоровими. Дякуємо за увагу. Я своєї сторони теж подякую за те, що були наші слухачі терпимі, терпеливі і до кінця з нами залишалися, за те, що були активні в спілкуванні, за те, що взагалі цікавляться питаннями харчування, оскільки це є основа, це є базис. Це те, що сьогодні вносить дуже велику лепту в наше життя і наше майбутнє. І ви знаєте, що на сьогодні є такі статистичні дані, такі прогностичні навіть дані, що те покоління, яке сьогодні має 10-12 років і через 10 років вступить в активний репродуктивний період, принесе дуже багато поломок в наш генетичний апарат. Тому велике прохання, харчуйтесь правильно, харчуйтесь смачно, навчайте культурі харчування ваших діток, ваших внуків. І повірте, це недорого, але це смачно, цікаво, це вас збереже, це дасть вам якісне життя. Про тривалість ми не говоримо, ми говоримо про якість. Живіть смачно, якісно, ну і, звичайно, довго. А ми, ендокринологи, завжди станемо вам на користь і допоможемо, щоб ваш апетит не був такий збільшений. У нас до цього є багато в арсеналі. Дякуємо за увагу знов і до наступного. Наступних зустрічей.